Дощі, град і сильний вітер. На Львівщині досі вирує негода, а синоптики попереджають, що це ще не кінець. Що прогнозують, знає Христина Гашенко. Підтоплені вулиці та подвір'я. Подекуди рівень води сягає півметра. Відкачують її рятувальники. Після сильних дощів на Львівщині залиті десятки дворів. У селищі Скнилів Пустомитівського району внаслідок того, що місцева річка Вишенька вийшла з берегів, відбулося підтоплення 27 присадибних ділянок. За ніч, в принципі, рівень води впав самостійно, залишилося лише 8 будинків, де рятувальники, скажімо так, довідкачали ту воду, яка залишилася. Мешканцю Скнилова Володимиру Мілеру пощастило. Його будинок та невеликий город знаходяться на пагорбі. Туди вода не дістала, а ось сад залило. Так час від часу той канал розливається, ну, відповідно, ну, канал, то ми так називаємо умовно, ту наша річка, яка тут тече, підтоплює от самі низину. Другу добу мешканців Самбора засипає градом. Крижини розміром у 2 сантиметри. Люди знімають телефонами та викладають відео в соцмережі. Покращення погоди синоптики чекати не радять. В області оголошено штормове попередження. Відповідного листа розіслали усім державним установам, щоб керівники попередили людей. Сам центр циклону зараз буде формується, він на територію Польщі. По Львівщині будуть проходити атмосферні фронти. Вони будуть проходити і сьогоднішній вечір, і 21-го, і 22-го, і 23-го. Наприкінці дня сильний дощ накрив Львів. Він йшов кілька годин. Води було стільки, що дощова каналізація не могла з нею впоратися. Тож головні вулиці міста перетворилися на справжні річки. Трамваї та тролейбуси зупинились. Вкрай проблематично було проїхати і автівкам. Тож водіям довелося оминати залиті дороги іншими шляхами. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.